Частина Чернівців на три дні залишилася без води. Через масштабний прорив на водогоні до четверга обмежуватимуть водопостачання. Аварія сталася в селі Білі Кісмацького району в ніч на 25 червня. Це вже другий прорив магістральної труби за два місяці на цьому водогоні. Внаслідок аварії затопило угіддя поблизу та проїзну частину. Чернівціводоканал повідомляє, що через ремонтні роботи водопостачання буде відсутнє на проспекті Незалежності, вулицях Героїв Майдану, Південно-Кільцевій, Руській, Головній, Воробкєвича, Івасюка, бульварі Героїв Крут, Ентузіастів, Щербанюка, Достоєвського, Ольги Кобилянської, на Соборній площі, Штейнберга, Богомольця, Гакмана, Кафедральній, Зержика, Горіхівській, Застанянській, Стрийській та прилеглих. На цих вулицях воду не подаватимуть згідно з таким графіком.